Середня зарплатня слюсаря, зварювальника чи перукарки в області – 1600 гривень. Принаймні, таку оплату можуть запропонувати випускникам професійно-технічних училищ в міському центрі зайнятості. Зараз тут підшуковують працівників робітничих професій на 900 вакансій. На одне місце претендує 6 ужгородців. Проте через низьку оплату мало хто навіть з випускників профтехучилищ згоджується йти на запропоновану роботу. Найбільше потрібен із тих, що на сьогоднішній день – це швачки. Найбільше кількість. Це в'язальники жгутів, так як у нас усі більшість ринкоутворюючих підприємств, які працюють на автомобільну промисловість. Це складальники верху взуття, це такі досить масові. Ну а далі пішли одиночні. Є токарі, є слюсарі, є бармени. Є повари. На сьогоднішній день в центрі зайнятості звернулися 170 випускників професійно-технічних училищ. Працевлаштуватися вдалося лише 50. Тоді як вже для цьогорічних вступників до училищ виділили 3270 державних місць. За 4 дні до приймальних комісій заяви на вступ подали близько 1500 учнів. Престижні, скажімо, професії на сьогоднішній день є. Це професія кухара, це професія слюсаря з ремонту автомобілів, це професії офіціантів, барменів. Стипендію одержують практично всі учні, академічну стипендію всі учні, які зараховуються в професійно-технічні навчальні заклади. Розмір цієї стипендії на сьогоднішній день – це близько 270 карбованців. На найбільш популярні спеціальності абітурієнти проходять конкурсний відбір. Майбутня студентка Андріана поступає на кухаря. Після закінчення училища працюватиме в кондитерській рідного міста Виноградова. Цю професію цікавлю з дитинства. Мені подобається там куховарити різні, випікати всякі торти, тіста. Думаю, що із такою працею, з таким вибором, з працевлаштуванням не буде у мене проблем. Це така професія, що її потрібно усюди. Вчитися дівчина буде на сучасній техніці, адже тільки за останній рік на модернізацію виробничих майстерень училищ витратили понад 3 мільйони гривень. Та це неістотно вплинуло на кількість тих, хто бажає отримати робітничу спеціальність. Щорічно вищі навчальні заклади області закінчують майже 10 тисяч випускників. Тоді як кухарів, офіціантів та інших спеціалістів робітничих професій випускають близько 3 тисяч.